Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. Рівно рік тому на вулиці Макарова у Рівному стартувало будівництво спортивного комплексу з універсальним залом для ігрових видів спорту. 7 серпня 2018-го будівельники розпочали встановлення паркану на будівельному майданчику, тендер на виконання першої черги робіт, зведення фундаменту, каркасу, скляних вітражів та покрівлі на суму 157 мільйонів гривень. Виграла фірма архітектурне бюро «Янкор». Тендер на визначення виконавця другої черги внутрішнього опорядження та прокладання інженерних мереж департамент капітального будівництва Рівненської облдержадміністрації збирається оголосити восени. Нагадаємо, повна вартість проекту 310 мільйонів гривень. Зараз будівельники працюють на об'єкті щодня, включаючи суботу, в одну зміну. Загалом у роботах задіяно 80 осіб. Покрівлю та фасад будівлі компанія «Гентген-підрядник» повинна повністю завершити до кінця цього року. Якщо бачите, такі зуби, бачите? Ага. Оце вже будуть іти трибуни. На них будуть ставитися такі сідушки спеціально, ці короткі колони, косоури, і підуть у нас трибуни. І трибуни підуть доверху, а тут під ними будуть всякі приміщення для обслуговування. Ага, я зрозумів. А сама спортивна арена, ось вона. Послідовність у нас така, що ми діємо по всьому об'єкту, щоб і людей більше задіяти, і ці роботи виконувати вчасно. Тому у нас якби немає таких, що вже роботи завершені. Ну, ми можемо казати про те, що нульовий цикл закінчений. В принципі, на 95% там такі залишилося поподмуровувати деякі цегляні стіни. А зараз вже робимо перший поверх і другий поверх, де безпосередньо вже люди наші монтують, зараз будуть монтувати балки залізобетонні, на які вже будуть опиратися ці ферми. У нас домовленість із виконробами і майстрами, що найменше якесь нерозуміння чи сумнів, вони з нами зв'язуються, спілкуються. Ми роз'ясняємо, показуємо, де це знайти відповідні креслення на це, відповідні рішення. Бувають якісь моменти, що перебої з якимось матеріалом, якимось виробом, також включаємося в цю роботу. Процес іде нормально. Єдине, хотілося б, щоб він йшов трошки швидше, щоб з основними несучими конструкціями не входити в мороз. У нас є 55 мільйонів з ДФРР, у нас є 48 мільйонів з Міністерства спорту, у нас є близько 9 мільйонів обласного бюджету і в нас є 1 мільйон з міського бюджету. Не виключно, що ми можемо, скажімо, в жовтні отримати ще одного підрядника, який буде займатися другою чергою, паралельно буде йти з цим підрядником. Таке можливо. Пам'ятний знак героям у Здолбунові міська рада визнала таким, що суперечить проекту і його мають переробити. Йдеться про гранітну свічу, встановлену минулої п'ятниці на площі Героїв Небесної Сотні. Її світлини на своїй сторінці у Фейсбук виклав голова Здолбунівської міської організації учасників бойових дій Андрій Токарчук. І цей пост, його слів, викликав обурення в його побратимів і жителів міста. Він наголошує, що свіча, яку встановили на площі Героїв Майдану, інакша, аніж на ескізі. Автор ескізу Вадим Вакулінський пояснює, що ключовий елемент пам'ятного знака – це полум'я, над яким він зараз працює. При цьому Вадим Вакулінський визнає, що навіть незавершений пам'ятний знак не такий, яким він його задумав. Дивіться, хіба це свіча? Це загальний вид. Це взагалі не свічка. Не знаю, навіть, як його назвати, що його назвати, що це стовп, на якого стікає лайно. Я бачив цей ескіз, дивіться, воно ніякої подібності взагалі на той ескіз, нічого немає, навіть схожого взагалі. І я так думаю, що те плам'я те не спасе. Мав бути білий мрамор. Добре, хай мрамора немає, чому воно не біле? Воно взагалі не відповідає тому проєктові, який був затверджений, за якого комісія голосувала. Ескіз я планував, звісно, і мармур. І в крайньому случаї білий цемент. Приїде той скульптор, що робив, трохи вберет ці краф і все. А хто робив? Який скульптор? Це не здесь, це в Житомирській області. На кар'єрі, де камінь, той був. Там скульптор це робив. Я роблю плани. Дійсно не відповідає повністю тому ескізному проєкту, який в нас був. У нас ескіз, той проєкт, який ми затверджували, який погоджували, він дійсно дуже витриманий, дуже гармонійно вписується в ту площу. В даному випадку це трошки не зовсім те, що ми тоді погоджували.
Замовником пам'ятного знака є Здолбунівська міська рада. На його встановлення виділили 100 тисяч гривень, зазначає секретарка міськради Валентина Капітула. З її слів, в межах цієї суми усуватиме недоліки виконавець робіт. Це приватний підприємець із Скора Стершева. Імені, прізвища і контактів його нам не вдалося дізнатися. Завершити пам'ятний знак героям у Здолбунові сподіваються до 24 серпня, аби відкрити його, як і планувалося у День Незалежності. Наразі у мене все. Більше новин дивіться менше як за півгодини. Наш ранок продовжує Анастасія Захарчук та Максим Коломис. До зустрічі!